вы куда попросите? Чеченко, Чеченко. Так мы вас завезем, что это искать. Я такси... Відео знімаю. А на що вам? Та знімаю. Що, нема що робити? Чи? Нема що робити, правда. А ну бачите, якщо в 365 ніхто не приїжджає, то фактично ніхто не приїжджає. Кімната відпочинку, напевно, постіль сушить на даху. Дитячу екскурсію привезли. Це добре. Там і діти здогадались, що це хтось скористався туалетом. Це Ісус. І потяг Трускавець-Київ, який приїжджає о 8 ранку. Жарко було в вагоні, напевно, повідкривали вікна, вони ледь відкриваються, я знаю, потім ледь закриваються. Ще раз, зліва від нас потяг Дніпро-Трускавець, справа Київ-Трускавець.
30-му році незалежності. Вагони пописані. Ще й в київському потязі фірмовому. Молодці. Діти йдуть до Ісуса. Подивляться на місто, помоляться. Це хороша екскурсія. В СВ то саме. Так, в Східницькому автобусі, напевно, всі 1000 туристів сіли. Бо нам в коментарях пишуть, що в Східницю приїжджає кожен день 1000 людей. Ще про Моршин пишуть, там багато людей. Можете поїхати перевірити, що в Моршині робиться. Пора на другий сніданок.